Історик Тімоті Снайдер з Єльського університету відзначив, що найвагомішим досягненням України за останні шість місяців стала її морська перемога в Чорному морі над Російською Федерацією. За словами Снайдера, цей важливий успіх Збройних сил України майже не отримав належної уваги, хоча деякі журналісти вже розглядали цю подію. Він наголосив, що велика частина громадськості пропустила цей значущий момент морську перемогу. Історик підкреслив, що українцям вдалося стримати чорноморський флот РФ та відкрити шлях для комерційного транспорту зернових.